Російські окупанти вранці 8 вересня завдали ракетного удару по Сумах. Внаслідок влучання зруйновано житловий будинок. Також руйнувань зазнали 20 будівель. Як повідомили у ДСНС області, під уламками зруйнованого будинку було дві людини. З-під завалів надзвичайники врятували чоловіка 1953 року народження та жінку 1958 року народження. На місці удару виникла пожежа, яку оперативно ліквідували.